Ворог не припиняє атаки не лише в окопах Донбасу, а й всередині країни, в засобах масової інформації, в парламенті, на вулицях. Агентів агресора треба нейтралізувати, а канали їх фінансування назавжди перекрити. Фракція «Народний фронт» наполягає на санкціях проти ЗМІ, які заперечують факт російської агресії та транслюють кремлівські темники. Ми вимагаємо якнайшвидшого розгляду відповідних законопроєктів. Насамперед, треба розблокувати підписання головою Верховної Ради постанови про санкції щодо ворожих каналів. Шановні колеги, в демократичних країнах Заходу давно запроваджені санкції проти путінської телепропаганди. Британія вже неодноразово штрафувала і відключала кремлівський канал Russia Today за порушення журналістських стандартів. США діє правка Джона Маккейна. Закон тепер дозволяє дистриб'юторам без пояснень відмовлятися від контенту, який контролюється чи фінансується Росією. Russia Today виключили з двох мереж мовлення, які охоплюють найбільші міста Сполучених Штатів. Америка не дозволяє Russia Today маскуватися під незалежні ЗМІ. Ці геббельси офіційно отримують фінансування з бюджету Росії, тож мусять реєструватися в США як агенти іноземного уряду. Колеги, все це мінімум, що має зробити Україна з кремлівськими зомбоящиками. Наприклад, Народний фронт ще у вересні запропонував ухвалити закон про обов'язкову реєстрацію іноземних агентів, які діють на користь держави-агресії Росії. Дієві, прозорі, правові заходи – це буде реальна обструкція путінського кума Медведчука. Він – ніхто без так званих українських журналістів на зарплаті в Дерипаски. Саме ці псевдожурналісти ліплять з Медведчука Бога, а з української влади роблять кривавий режим. Ось як треба нейтралізувати Медведчука, а не громити порожні офіси.